189-й одномандатний виборчий округ. До нього входять місто Нетішин, Білогірський, Ізяславський, Красилівський, Теофіпольський райони. В основному вони аграрно-індустріальні. Від решти округу відрізняється Нетішин, місто-супутник Хмельницької АЕС. Це підприємство є найбільшим платником податків у області. Орієнтована кількість виборців – 142 тисячі чоловік. На позачергових виборах до Верховної Ради у 2019-му тут перемогла Олена Копанчук від партії «Слуга народу». Усіх вітаємо на Суспільному UA Поділля. Це виборчий округ. Ми ближче знайомимося із новообраними народними депутатами, аби ви могли зробити висновок, наскільки їхня робота відповідає вашим сподіванням. Нині у нашій студії народна депутатка від 189-го виборчого округу Олена Копанчук. Вітаю. Доброго дня. Олена Копанчук – народна депутатка України 9-го скликання. Народилась у Львові у 1978 році. Економічну освіту здобула у Подільському державному аграрно-технічному університеті, юридичну – у Львівському національному університеті імені Франка. Закінчила Національну академію державного управління при президентові України, здобувши магістерський рівень з держуправління. Має 20-річний досвід діяльності в сфері економіки та юриспруденції. Була фізичною особою-підприємцем. У декларації за 2018 рік значиться співвласницею і керівницею низки видобувальних та енергетичних підприємств та юридичних компаній. Має 3 квартири у Львові, 2 у Хмельницькому, 17 земельних ділянок на 2 із чоловіком, 2 з них у Севастополі. Там же садовий будинок. У автопарку «Мерседес», «Тойоту Прадо» і «Пежо Партнер». Усі задекларовані автівки до 2007 року випуску. Разом із чоловіком декларують понад 3,5 мільйони гривень готівкою. У 2019 році Олені Копанчук віддали голоси майже 33% виборців 189-го округу. Найближчого суперника Вадима Лозового випередила на 12%. Обрана до Верховної Ради від партії «Слуга народу», членкиня одноіменної фракції, заступниця голови комітету з питань бюджету, безпартійна, заміжня, має сина і доньку. Глядачам нагадую, що ви заступниця голови комітету із питань бюджету, і якраз всередині листопада був прийнятий головний кошторис нашої країни. Рекордно рано, скоріше, був прийнятий. От для чого такий поспіх? Дивіться, на сьогодні це унікальна ситуація. В Україні відбулося, що перший раз за історію країни по закону прийнятий бюджет в строки. Це не було ні під ялиночку, як завжди привикали, ні вночі, а серед білого дня був ухвалений проєкт закону, і на сьогоднішній день ми маємо вже затверджений бюджет на 2020 рік, і тепер у нас є правильна лінія, як і перспективно ми будемо працювати в 2020 році. От за час вашої парламентської роботи ви голосували, як видно із сайту Верховної Ради, понад 1000 разів, із них тільки 12 разів проти. 8 із цих 12 ви тисли на червону кнопку, коли голосували за поправки до бюджету. Ще від 10 поправок утримались. Ну і пару разів підтримали. І зрештою віддали свій голос за цей законопроект в цілому. От чому більшість поправок виявилась не вартими вашої уваги? Дивіться, на сьогоднішній день до проекту бюджету, до законопроекту було подано понад 2178 поправок. І кожну поправку потрібно було опрацювати. І дійсно була дуже кропітка робота в комітеті, да, з питань бюджету. Ми старалися максимально збалансувати даний бюджет, щоб в 2020 році усунути при рамках надходження бюджету, да, збалансованого, щоб не виникало питань в подальшому якихось кризових ситуацій, як виникла зарплата з медиками, чи виникла ситуація з шахтарями. Тобто ми оці питання всі старалися максимально злагодити. Помітила тенденцію, що в голосуваннях ви не тільки цього законопроекту утримуєтеся від поправок, а за законопроект в цілому голосуєте за. По-перше, поправки були подані, я ж кажу, різного характеру, і ми повинні були вибрати більш доцільніші. Ми повинні були поставити в рамках макроекономіки, де більш доцільно підняти ту саму витратну частину, так, а де, можливо, на сьогоднішній день ще вийти на якийсь певний рівень доходу бюджету і тоді вже туди надсилати ці кошти. На сьогоднішній... Це що стосується бюджету, а стосовно інших законопроєктів? Якщо була та поправка, яка є недоцільна чи не першочергова, то, значить, моя позиція була висвітлена саме тою кнопкою
утриматися. Зрозуміла ваша відповідь. І нагадаємо, які права і обов'язки має народний депутат. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Ви підтримали у першому читанні відкриття ринку сільськогосподарських земель. Хоча думкою народу, як це обіцяв президент, так перед тим, наче й не поцікавились. От чому все ж таки підтримували? Дякую, що ви задали таке питання, бо це дійсно дуже складне питання. І нова влада зараз запроваджує ряд реформ. Так, є програма уряду, є певна стратегія, де ми бачимо, як підняти Україну на належний рівень, на належний європейський рівень. І одна із ключових обіцянок і завдань президента – це було відкриття ринку. Президент на сьогоднішній день все-таки довів, що вольове рішення, що напрям щодо ринку землі повинен бути, ось він є. На сьогоднішній день ми маємо законопроект, а тепер ми повинні подати ті поправки для того, щоб було зручно людям, так як вони це бачать. Тобто ми чуємо людей, щоб правильно зробити той закон, який буде, ну, буде на користь держави. Було дуже багато питань, дискусій щодо іноземців. Президент, це буде президентська поправка про те, що будь-які власність не буде передаватися власності іноземцями, не будуть кінцеві бенефіціари іноземці. І це буде вирішуватись на всеукраїнському референдумі. Я уточню одразу стосовно референдуму, тому що був Олексій Жмеренецький, у нас теж із ним спілкувалися, і от він пояснив, що президент мав на увазі референдум як от постійно діючий механізм, який має включитися вже після ухвалення моделі ринку землі. І на референдумах, мовляв, запитуватимуть, чи варто продавати ту чи іншу ділянку іноземцям. Зараз є практично 5 напрямків, які опрацьовуються законотворчою групою. Перший напрям – це те, щоб були місцеві референдуми. Другий – це всеукраїнські референдуми. І третій, як на мою думку, дуже важливий – це законне народовладдя. Тобто, щоб народ так само мав можливість ініціювати закони. І основний ще один із напрямків референдумів – це включення в порядок денний, щоб народ виділяв, які ключові питання повинні слухатися першочергово. Ось такий напрям є, і я думаю, ми скоро його побачимо в Верховній Раді. Те, що стосується ринку землі, то референдуми будуть проводитися уже після того, все ж таки, як ринок землі відкриють. Дивіться, ринок землі запрацює аж з жовтня 2020 року. Буде дозволено, так? А на сьогоднішній день ми приймаємо ці всі механізми і щодо законів про референдуми, тому будуть проводитися референдуми, і нам ніколи не пізно буде. На сьогоднішній день ми знаємо точну позицію, да, президента і влади, що не знімуться ці питання, які є нагальні, і люди, які говорять про іноземці, ці питання знімаються. От. Але якщо народ побачить, відкриється ринок, побачить, як він буде працювати, що, який ефект від цього, тому що всі ж на сьогоднішній день продані будуть землі, вони будуть попадати не в державний фонд, а в місцеве ОТГ. І це треба запам'ятати, що громада сама буде вирішувати це питання доцільності продажу, чи все-таки акумулювання, об'єднання і проведення певної діяльності аграрної. Тому що, і на мою думку, і таке бачення все-таки більш ефективніше тоді, коли є власник, займається цим, а не коли держава. От. А ринок землі, фактично, позбудемося ми тих корупційних діянь, які відбувалися в Держгеокадастрі. Ми фактично зможемо дати можливість людям
розвивати свої громади. Я бачу по вашій сторіничці у Фейсбук, що ви навідуєтеся ваші округи і в Красилові, В'язаслої, Теофіполі, Білогір'ї були. От відповідно спілкуєтеся із своїми виборцями. От як вам здається, із таким рівнем життя селян, які вони мають зараз, який відсоток їх у перший рік відкриття ринку землі все ж таки продадуть? Землю. Основне завдання держави – це розвинути середній і малий бізнес. На сьогоднішній день оцих лоти, які повинні подаватися в землю, це є 20 гектарів. Тобто максимально мінімальна сума для того, щоб малий фермер міг придбати такий лот. Для того ще уряд передбачив понад 4 мільярда грошей, які будуть даватися під кредити на розвиток малого середнього фермерства під 5%. Тобто це достойна позиція, і це лише, оскільки ринок запрацює з жовтня 2020 року, це на тих 3 місяці, оцих 4 мільярда. Це буде достатньо в одні руки, це 5 мільйонів максимальний кредит для особи, для фермера, для того, щоб він мав можливість розвинути. Ми хочемо зробити більшу кількість фермерських господарств. Ну, турбота про розвиток фермерських господарств, звичайно, позитивна, але усе ж таки те, що стосується звичайних селян, які мають, родина має кілька паїв. От як вважаєте, у перший рік відкриття ринку землі, усе ж таки, більшість їх, маючи такий рівень життя, як мають на сьогодні, продадуть усе ж таки свої паї чи ні? На сьогоднішній день заклик людей, які мали паї, це більше ті люди, яким у спадок перепали ті паї, які не живуть за рахунок того низької оренди, які хочуть реалізувати дану земельну ділянку. Так, такі особи є. Ті люди, які живуть в себе, вони створюють ці кооперативи, вони далі хочуть розвивати своє господарство. От таку можливість ми будемо давати. Усе ж таки, як думаєте, більше продадуть чи все ж таки залишать собі? На сьогоднішній день, по прогнозам і спілкуючись з експертами, в середньому це буде відбуватися максимум до 10%, а то й 5%. Днями ми навідались до Красилова, це центр вашого виборчого округу, і поцікавились, чи знають вас виборці, чи слідкують, чи знають про вашу роботу. А, Ірина Копанчук, то що? Ні, не знаю. Ми такої не знаємо. Не знаю. Я читала про неї. Не знаю, очі не бачила ніколи. То ви за неї голосували, за ту Копанчук? Наші, то ніхто за неї не задоволений, що вона нас тут прийшла. Депутатка, і біографія гарна, і вона вела викладацьку діяльність, і зараз вона приймає активну участь у розвитку держави. Я не слідкую за нею, тому що немає ніякого... Ні в газетах нічого не написано, щоб вона що там робила, щось працювала кудись. Я знаю, що одне, що вона кнопку нажала, так, але я не знаю, як вона там ще осталася. Пані Олено, не претендуємо, що це репрезентативне опитування. Усе ж, як вважаєте, чому нам зустрілися люди, які мало вас знають? Ну, на сьогоднішній день ті люди, які мали заклик щодо народного депутата, вони цю можливість мають завжди. 2 місяці часу, ви розумієте, що моя робота в бюджетному комітеті і підготовка бюджету на 2020 рік зайняла дуже леву частку часу, і десь, можливо, треба було на окрузі більше би приділити увагу. Було обмежений час, тому що все-таки на той час розглядалося більш такі пріоритетні питання, як бюджет 2020 року. Ми до роботи на округу ще повернемося, а от на завершення там чоловік нагадав, що ви натисли кнопку за сусіда. Це було 11 вересня, нагадаю, під час голосування за законопроект про будівельні норми. Перед тим «Слуги ж народу» підписали меморандум так про кнопкодавство. Навіщо вам це було і як у фракції відреагували? Що стосується даної ситуації, це депутат сидів поряд, буквально на секунду він вийшов, позиція його узгоджена, це вже висвітлювалося в ЗМІ. Тому тут якоїсь шкоди державі взагалі немає. Ось така ситуація вийшла, тому що є якась робота командна, є дійсно першочергові заходи, які потрібно приймати. Але може така ситуація вийти ще, приміром, через місяць, через рік? На рахунок кого? Інших депутатів? Ні, на рахунок вас і не особистого голосування. Ні, ми вже говорили, що ми ж підготовили законопроект і будемо старатися максимально викорінювати цю ситуацію. І буде питання по заміні голосування, щоб ці було особисте від початку пальців голосування, щоб далі жило не тільки ми, але і не дати можливість іншій стороні, так, опозиції, використовувати
не на користь використовувати своє голосування. Ви серед ініціаторів 5 законопроєктів. От у якому із них ваша роль найбільш відчутна? У мене їх і більше в процесі, і в розробці їх, і на сьогоднішній день навіть їх озвучити всі немає можливості, бо це займе час. Але першочергові кроки – це те, що ми вже прийняли в першому читанні, де є співавтор, це надання статусу учасникам АТО, тому що є особи, які були добровольцями, але вони опинилися без статусу. У мене на окрузі дуже багато учасників АТО, які залишилися без належної матеріальної підтримки. І в такий короткий термін, фактично за місяць часу, ми вже подали на перше читання, вже проголосували, тобто вже буде закон прийнятий. Коли розраховуєте, що він буде прийнятий? Я думаю, що ми на днях це є, просто зараз подаються поправки, так само його опрацьовуються до кінця, щоб він був більш структурований і більш ефективний. І від роботи в парламенті переходимо до роботи на окрузі. Ми вже дещо почали про це говорити. І запитання від ваших виборців. Спершу від Марії Рудик і Тетяни Підгоронецької. У мене чоловік інвалід першої групи по зору. Я йому тут не можу нічого добитись. Чи колись хтось подумає за цих інвалідів, вообще за людей? Що вона зробить? Я от мати одинока, приписана з малою дитиною. Я теж субсидії не маю, що кому казати. На роботу за стара, на пенсію за молода. І ні туди, і ні сюди. Як часто ви стикаєтесь з подібними проблемами і ситуаціями? Коли на окрузі є прийомні дні, це от саме такі індивідуальні питання, це більший відсоток, коли йдуть звернення громадян. В дійсності в Україні дуже складна ситуація і дуже низький рівень. Ми це відчуваємо, і тому ми максимально і намагаємося прискорити і працювати в турборежимі, щоб дану ситуацію виправити. Але хочу зазначити, що знов-таки про бюджет. На сьогоднішній день і по медицині на 3 мільярди збільшилися виплати, і по освіті так само на 3 мільярди збільшилися. Окремо виділилася програма щодо збільшення теж на 3 мільярди на закупівлю ліків. От у бюджеті, ви вважаєте, вистачить ресурсу для того, щоб запитань у людей з інвалідністю і в тих, хто претендує на субсидії, було все ж таки менше вже в цьому році? Дуже багато в сторону правлячої партії «Слуги народу» йде звинувачення, що бюджет є попередній бюджет Гройсмана. Хочу сказати, що в дійсності в нас є багато і великих планів, перспективи заробляння коштів на тих чи інших сферах. Так? Це демобілізація, це включення максимально доходу в бюджет. І ми його не могли передбачити в повному об'ємі в попередній, 20-й рік. Чому? Тому що він буде, можливо, неефективний. Ми розподілили ті кошти, які ми точно прогнозуємо, так, які зараз є в надходженні, да, ми їх правильно розподілили. А якщо ті кошти, які ми заробимо, от тоді ми будемо дивитись, на які сфери правильно їх розподілити. Ми повинні закінчити реформу децентралізації. Так, 5 років попередніх люди мали можливість добровільно об'єднуватися. Але ми побачили, що, на жаль, от коли дається стільки часу, воно є недієво, так? І уряд зараз ухвалив новий закон, що до 20 лютого закінчити децентралізацію. І це буде правильно, тому що ті громади, які більш обізнані, вони зробили собі об'єднане ОТГ і отримали фактично в 4,5 рази збільшення надходжень свого місцевого бюджету. От. І ті села, які не були цікавими, вони залишилися осторонь. І тому сьогодні була нарада робоча група в області, де спокійно, гарно провелася робота. Всі зауваження голів, селищних рад були враховані. І враховуючи сьогоднішню нараду, я дуже задоволена, тому що в мене виникли питання теж по об'єднанню тих чи інших, наприклад, Плужне з Нетішиним, де це теж є нераціональним до молодого міста Нетішин доєднати Плужнінську ОТГ, тому що і добиратися туди далеко, да, це адміністративні послуги треба буде брати. І це досить накладно для людей, але ці питання ми сьогодні вирішили. Плужне залишається ОТГ, це самодостатня буде громада. І маємо ще низку запитань. У нас же повністю річка Случ уже
Я не знаю, вона настільки забруднена, що там уже від цього всього сама риба здихає, вже плаває. От. І стоки, які ці всі йдуть, там вони ж йдуть повністю всю воду, йдуть у воду. Тому що ці споруди, їм вже, мабуть, сотня років, і вони вже не працюють, вони там вже все розваляне. І її вже не раз запитували і ставили за це питання, про це питання. Найболючіше питання, першочергове і в моїх завданнях, що ми будемо працювати разом зараз з об'єднаною територіальною громадою, дивитися першочергові кроки, бо це саме болюче питання і це є першочергове наше завдання максимально працювати в цьому напрямку. На завершення ще два питання, які ми об'єднали в одне, тому що на одну тему. Ну коли ж швидше місцеві вибори, щоб поміняти вже владу вже на місцях? Чи буде вона на наступних виборах місцевих підтримувати нашу місцеву владу? Що стосується виборів, це теж всі запитують. Гарне питання. Потрібно розуміти, що є певні кроки. Щоб провести вибори, потрібно розуміння і завершення децентралізації, щоб ми вибори провели вже належно, закінчивши децентралізацію. От. На сьогоднішній день до 20 лютого вже повинно бути завершення, і уряд має напрям все-таки провести в квітні вибори. І тут теж стоїть питання, тому що по законодавству восени все одно йдуть чергові вибори, які повинні відбуватися. Наскільки це буде можливо, наскільки спрацюють громади на місцях щодо завершення тої децентралізації, це буде впливати і на визначення терміну, коли будуть проводитися вибори. Зрозуміло. І ваша помічниця-консультантка Ольга Блажко підсумувала, з якими питаннями до вас звертаються найчастіше. З моменту набуття Оленою Євгенівною депутатських повноважень до нас надійшло близько 300 звернень від громадян з усієї України. Більшість з них, звичайно, від виборців нашого 189-го округу. Питання, які порушують заявники, досить різноманітні – від надання матеріальної допомоги до пропозицій щодо внесення змін до тих чи інших законодавчих актів. До прикладу, наведу деякі актуальні питання округу. Це соціально-економічна компенсація ризику населення, яке проживає на території зони спостереження, що стосується мешканців Нетішина, Ізяславського та Білогірського районів. Проблема теофіпольчан, які потребують проведення гемодіалізу і змушені їхати за власний рахунок із Теофіполя до Шепетівки. Та реконструкція очисних споруд у Красилові. Які перспективи на вирішення оцих основних, як вона назвала, питань? На сьогоднішній день це те, що включалося в мою передвиборчу програму, це компенсація 30-кілометрової зони. Воно було висвітлено в наших соцмережах, що ми подавали поправки, мною було подано ряд поправок до бюджету, так, 2020 року, щоб залишити кошти, які надходять 1% так, від реалізації виробленої електроенергії, щоб надходили в зону спостереження. На сьогоднішній день ця поправка була не підтримана, і в зв'язку з тим, що в дійсності є якісь більш нагальні питання, Міністерство фінансів бачить, чи необхідність тих чи інших коштів розподілити на певну тематику. Але мною вже підготовлений законопроект і буде поданий найближчих там два тижні. І, крім того, є розуміння з Міністерством фінансів, що все-таки в 100% відношенні має повернутися ці кошти. Ну, про очисні ви вже сказали, відповідаючи на попереднє питання, і ще стосовно гемодіалізу. Є звернення, ми над цим працюємо, щоб медицина була доступна всім. У який спосіб можна звертатись до народних депутатів? Далі у експлейнері. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення, воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть
Скажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Як видно з декларації, ви є бенефіціаркою 13 компаній. Це не відволікає вас наразі від основних справ законотворчих? На сьогоднішній день я не являюся бенефіціаркою. 13 – це я займалася бізнесом до вступу на політичну посаду, тому відношень зараз до тих підприємств я не маю і повністю віддана законотворчості і вирішенню проблем і округу, і області, і загальних проблем держави. Ви з чоловіком задекларували понад 3,5 мільйони гривень готівкою. Це означає, що ви довіряєте національній валюті, але не довіряєте банкам? Бо ж готівкою. Ми задекларували те, що є в нас наявності. Угу. Чому все ж таки не в банках? На сьогоднішній день, я ж кажу, ми маємо певний, я вела певний бізнес, і це є ті кошти, які зароблені. Тут нічого дивного немає. Я ж виходила з бізнесу, коли йшла на державну службу. І сьогодні ви приїхали на Porsche Macan? Такого в декларації не бачила. Це нове придбання? Немає, тому що, чесно кажучи, ця машина була придбана в березні місяці до вирішення питань щодо заняття політичним видом діяльності. От, я продала свій старий автомобіль, в мене до того був, і придбала новий автомобіль. Все, я дякую, що знайшли час для спілкування із нами. Дякую вам. Дякую всім, хто нас дивився і буде слухати радіотрансляцію. Ми сьогодні спілкувалися із народною депутаткою від 189-го виборчого округу. Це Олена Копанчук. Усім гарного вечора.